В ефірі телекомпанії «Круг» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. В Одесі відзначили День Соборності України. Прокуратура почала кримінальне провадження за підозрою чиновників мерії в корупції при будівництві бювету на 411-й батареї. Слухання у справі про забудову Гагаринського плато йдуть в Одеському апеляційному суді. Сторона позивача підозрює суддів в навмисному затягуванні процесу. 22 січня відзначається День Соборності України. 101 рік тому Українська Народна Республіка воз'єдналася з Західноукраїнською Народною Республікою. В Одесі пройшла урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Одесити відзначили 101 рік з Дня Соборності України – воз'єднання двох республік. За незмінною традицією до пам'ятника Великому Кобзарю поклали квіти політики, чиновники, військові, дипломати, представники духовенства, громадських організацій та прості одесити. Варто відзначити, що на урочистій церемонії з невідомих причин, втім, як це часто буває, був відсутній одеський міський голова Геннадій Труханов. Про вільну та незалежну Україну говорив керівник області. Очень приятно, что Одесса является примером для других областей, для всей Украины, объединения, сплоченности, дружбы, обмена культурным опытом. Всех в такой прекрасный день хотел бы поздравить. Всех призываю к тому, чтобы наши добрые, дружеские отношения между людьми разных вероисповеданий, разных конфессий, разных взглядов на жизнь, разных культур всегда нас всех объединяли под нашим флагом, флагом независимой Украины. 22 січня 1919 року наші предки підписали договір і проголосили акт воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Адже об'єдналися дві частини єдиної України – з боку Заходу – Галичина, Буковина, Угорська Русь і Недніпрянської України. Наразі в сучасній країні цей день став святковим та не менш актуальним. Історія не то, що повторюється. Она просто проходит каждый раз по кругу. Вы же помните, как говорят, развивается по спирали. Точно так же. Когда-то возникал вопрос перед нашими гетманами про соединение, ну, когда была соборность, День Соборности Украины. Сейчас тот же самый вопрос стоит перед другими руководителями, которые тоже должны, чтобы вот эта земля наша, как говорится, не рассталась просто. Как в 2014 году пошли добровольцы, так же вот этот праздник тоже будет отмечен своей историей Украины. А историю Украины мы создаем сами. Что бы нам там ни говорили, мы создатели. И мы свою Украину любим. И мы ее будем защищать до последней капли крови. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з 1990 року, коли патріотично налаштовані українці вирішили так символічно продемонструвати державну єдність. Він протягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Адже об'єдналися дві частини єдиної України – Західноукраїнська Україна, Галичина, Буковина, Угорська Русь та Надніпрянська Велика Україна. З 2000-х років у Києві щорічно влаштовують живий ланцюг вздовж моста Патона, котрий пролягає між правим та лівим берегами Києва, таким чином символізуючи об'єднання Сходу та Заходу України. Також у різних містах країни влаштовують символічний живий ланцюг в знак поваги до цього свята. Усі охочі долучитися до дійства беруть із собою державні жовто-блакитні прапори та просто приєднуються, ставши частинкою ланцюга. Чиновники мерії знову стали фігурантами кримінального провадження. Прокуратура почала розслідування обставин будівництва бювету на 411-й батареї. Посадових осіб підозрюють у корупції. Бювет побудований в рамках громадського бюджету 2018 року. Як сказано в пропагандистському повідомленні мерії, мета проєкту – забезпечити жителів мікрорайону та всіх відпочиваючих парку меморіалі 411-ї батареї чистою артезіанською водою. Вода – це життя. Єдиною безкоштовною альтернативою міському водопроводу є бювети. Ще до закінчення робіт влітку минулого року, саме перед виборами до Верховної Ради, мерія організувала урочисте відкриття за участю самого міського голови і його наближених. Я рад, що сьогодні
здесь, в Київському районі, ми можемо відкрити такий об'єкт. Сума витрат – 4 мільйони 600 тисяч гривень. Прокуратура підозрює чиновників управління капітального будівництва в розтраті бюджетних коштів. Договір уклали з компанією «Юнімар». Згодом виявилося, що не всі роботи були виконані. Не встановлені мийки, декоративна огорожа, немає газону, не спланована площадка, свердловини і багато іншого. Частина робіт зроблена через 9 місяців після здачі об'єкту. Хто з чиновників нагрів руки на проєкті і скільки отримав, дізнаємося після закінчення слідства, якщо його доведуть до суду. Справу про забудову Гарінського плато розглядає Одеський апеляційний суд. Жителі мікрорайону і громадські активісти вважають місцеве суддівство необ'єктивним і зацікавленим, що може позначитися на остаточному рішенні. Апеляційна колегія розглядає скаргу прокуратури на ухвалу слідчого судді Київського районного суду. У листопаді прокуратура подала клопотання про накладання арешту на майно компанії-забудовника «Камертон», частину залишків старих будівель на території будмайданчика і орендовану земельну ділянку. Вони є речовим доказом у рамках кримінального провадження за підозрою в незаконності будівництва. Міська рада віддала ділянку в оренду на 10 років з правом будівництва 5 висоток і торгового центру. Жителі неодноразово виступали проти і намагалися блокувати будівництво, що призводило до нападів охорони компанії на учасників акції протесту. За генеральним планом на ділянці потрібно будувати школу і дитячий садок, яких в мікрорайоні немає. Судді за чимось вирішили з'ясувати, чи є паралельно кримінальному провадженню будь-який цивільний позов, хоча це не має ніякого відношення до даного процесу. Тут ми слухаємо кримінальне провадження і осіб, які причетні, які винуваті в вчиненні кримінальних правопорушень. А вже що стосується цивільно-правових відносин, то тут в даному випадку судді хотіли з'ясувати, чи є якісь цивільно-правові позови заявлені. Хто мав заявити цивільно-правовий позов? Одеська міська рада до себе? Чи Камертон до Одеської міської ради? Чи Одеська міська рада до Камертону? Якщо вони, скажімо, в даному випадку пов'язані особи, пов'язані, скажімо, за попередньою змовою вчиненням тих чи інших дій, і які прокуратура кваліфікує, попередня кваліфікація, як зловживання і так далі службовими повноваженнями. Я бачу небажання накладати арешт, небажання. Тому що всі розуміють, що це в першу чергу корупційна оборудка, оця ділянка, там зміна. Взагалі, дуже багато питань є по оформленню цієї ділянки. У місцевих жителів є підстави підозрювати колегію апеляційного суду в спробі затягнути справу за замовленням відповідача. Коли прокуратура отримала в першій інстанції дозвіл на обшук, апеляція стала на захист забудовника. Перша інстанція задовільняє, Камертон іде в суд, і ця же колегія скасовує ухвали суду про надання дозволу на проведення слідчих дій. Наступне засідання суду призначене на 29 січня. Суд захотів викликати представників міської ради, щоб задати зовсім стороннє питання про цивільний позов. Таким чином, забудовник отримує можливість знищити, якщо не всі, то частину речових доказів. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». Згідно з дослідженнями зарубіжних аналітиків, Одеса – одне з найдорожчих міст України і в цілому в світі. Одне з міст з високим рівнем життя і ціновою політикою. Одеса увійшла в п'ятірку тих, де якість життя на порядок вище, ніж в інших містах, і зайняла другу позицію в українському рейтингу. Індекс вартості життя в Одесі всього на 3,28% нижче, ніж в Києві. Про це повідомляє Українська служба новин з посиланням на зарубіжний портал Numbeo. Були досліджені рівні життя в 400 містах світу, і Одеса поряд з Києвом виявилася в цьому списку. За вартістю життя наше місто поступилося лише Києву, а Одеса обійшла Львів, Харків і Дніпро. Аналітики досліджували ринок нерухомості, ціни на навчання в школах і вузах, ціни в супермаркетах, сферу розваг і відпочинку і вартість транспорту. Основний показник, на думку експертів, – вартість нерухомості. Так, однокімнатну квартиру в центрі столиці можна орендувати майже за 18 тисяч гривень. В Одесі це обійдеться вдвічі дешевше – від 6 до 9 тисяч гривень. Найдорожчими продуктами виявилися фрукти – яблука, груші і апельсини. Ціни на м'ясо майже ідентичні. Резюме про вартість життя в Одесі. Щомісячні витрати для сім'ї з 4 осіб – 36 тисяч гривень без орендної плати. Вартість проживання на людину в місяць – 10 439 гривень без орендної плати. Індекс вартості життя в Одесі на 3,28% нижче, ніж в Києві. Одеса займає 371 місце в рейтингу вартості життя з 443 міст світу. Про подальшу долю затонулого танкера «Делфі» прийнялися в Одеській облдержадміністрації. Там пройшло засідання робочої групи з питань ліквідації наслідків катастрофи.
Хто, коли, як і за скільки усуне наслідки аварії танкера «Делфі» обговорили члени робочої групи з питань ліквідації наслідків катастрофи в Одеській облдержадміністрації. Апелювали результатами водолазних обстежень, які завершилися 10 січня. За висновком водолазів, найпростіший спосіб прибрати танкер – порізати його на частини і вивезти. Також експерти запропонували перелік способів, як можна прибрати танкер, але термінів не вказали, так як за це залежить безпосередньо від рішення судновласника і погодних умов. Представник компанії судновласника Юрій Голіко відмовився брати участь в засіданні робочої групи. За його словами, вирішити питання із затонулим танкером планують до кінця цього тижня. Хід засідання робочої групи прокоментував відомий громадський працівник Владислав Балинський. Цитую: «За Делфі печаль, біда. Дуже показував в першу чергу не з точки зору техногенної небезпеки. Тут якраз все відносно стабільно, а з точки зору ефективності роботи міністерств і органів влади в цілому, а також внутрішньовидової політичної боротьби». Кінець цитати. Буде проведене буксирування або ж демонтаж, посадові особи вирішать, виходячи з відповіді трьох компаній, які проводять розрахунки. Адміністрація морських портів, в свою чергу, має право самостійно ліквідувати судно в тому випадку, якщо є відомості, що танкер несе пряму загрозу життю громадян і навколишньому середовищу. В цьому випадку є два варіанти розвитку подій. Перший – розбирання судна, його ліквідація та вивезення металобрухту. На ці операції, за попередніми оцінками, буде потрібно 100 днів, а витрати складуть 20-25 мільйонів гривень. Другий – ліквідація пробоїни в судні, переворот на рівні кіль судна і отбуксировка. Гарантію щодо термінів проведення такої масштабної операції ніхто не дає. На думку фахівців, вона може зайняти до 50 днів і коштувати не менш 25 мільйонів гривень. Голова Одеської облдержадміністрації Максим Куци зажадав від судовласника офіційну відповідь щодо термінів проведення демонтажу з даним про обсяг робіт і гарантії їх проведення. 22 січня біля будівлі Одеської облдержадміністрації відбувся одиночний мітинг проти закону про дезінформацію і фейки. В Одеській облдержадміністрації планують зібрати комісію з захисту прав журналістів, щоб обговорити ситуацію. Як повідомляє Українська служба інформації, організаторам мітингу проти закону про дезінформацію у фейках біля стін облдержадміністрації головний редактор «Одеса Дейлі» Леонід Штекель. На думку журналіста, закон у результаті прийняття може бути використаний для знищення свободи слова в Україні, або тільки незалежні засоби масової інформації, які опиняться під ударом закону, будуть знищені. За словами Леоніда Штекеля, обговорення закону проходить за участю багатьох київських ЗМІ, які на це закривають очі. Вони сподіваються, що все буде добре і їх чіпати не будуть. Все чудово, але в результаті може бути прийнятий закон, який буде використовуватись для знищення свободи слова в Україні. Тому що вся система і правоохоронна, і судова розрахована на тих, хто має відповідний владний дах, заявив Леонід Штекель. Цей закон є приголомшливий цинізм, кричучий факт свавілля, і не має відношення не те, що до демократії, а є типовим авторитарним законом. Я впевнений, що він списаний з російського закону, зазначив Леонід Штекель. До мітингувальнику вийшов заступник голови облдержадміністрації Віталій Свічинський, який запевнив, що до кінця тижня збереться комісія із захисту прав журналістів. Нагадуємо, що закон передбачає введення посади уповноваженого з питань інформації. Він буде виявляти дезінформацію, фейки і боротися з ними. Також чиновники запропонували присвоювати ЗМІ індекс довіри для отримання відмітки облагонадійності. Медіа повинні будуть пройти добровільну перевірку. Привласнювати індекс будуть якісь громадські організації. Чиновники запропонували ввести орган професійного самоврядування – Асоціацію журналістів. Вона буде видавати свідоцтво професійного журналіста. Це поняття – теж нововведення закону. Правоохоронці припинили незаконну діяльність однієї з аптек в Суворівському районі Одеси. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Одеській області. З фармацевтичного закладу, який знаходиться в Суворовському районі Одеси і працював без ліцензії на роздрібну торгівлю лікарськими засобами, правоохоронними органами було вилучено медикаменти на суму понад 100 тисяч гривень. За результатами перевірки, проведеного працівниками Одеського регіонального відділу протидії наркозлочинності та територіального відділу поліції, за порушення порядку здійснення господарської діяльності щодо директора аптеки складено протокол про адміністративні правопорушення. Дану аптеку було встановлено працівниками управління протидії наркозлочинності з співробітниками Суворовського відділу поліції. Відносно керівника аптеки було складено адміністративний протокол за частиною першої статті 164 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
В Одеському історико-краєзнавчому музеї відбулося відкриття пересувної виставки «Українське військо 1917-1921 років», яка є даниною пам'яті українським героям, борцям за незалежність країни і приурочена до Дня Соборності України. Виставка «Українське військо 1917-1921» розповідає про створення українського війська, легендарних командирів, родах військ, про уніформу і відзнаки, зброю, видатних військових формаціях і бойових операціях 1917-1921 років, пам'яті і відновлення військових традицій зараз. Виставка приурочена історії збройних формувань часів перших визвольних змагань, так і називається, «Українське військо 1917-1921». Виставка приурочена до Дня Соборності, почала вона експонуватися з сьогоднішнього дня по всіх обласних центрах, а крім того, складені графіки, де виставка буде експонуватися, демонструватися у всіх районних центрах. От у мене, наприклад, в руках графік нашої Одеської області. От цілий рік вона буде їздити по всіх райцентрах. Вшанування подій і постаті Української революції 1917-1921 років є дуже важливим для українського народу зараз. Адже, як відзначали історики і організатори цієї виставки, можна провести явну паралель між нинішньою ситуацією в Україні і подіями, які пройшли близько 100 років тому. Завітала на цю виставку з такою метою, що я по освіті історик, і дуже цікаво подивитися на виклад цих динамічних подій, тому що події 17-19 років насичені безлічю подій. І такі виставки дуже навіть було б корисно використовувати на уроках історії, щоб учням наочно показувати і зацікавити їхню увагу, і щоб про період склалися сталі знання. Пересувна виставка «Українське військо 1917-1921» буде продовжувати свою роботу в Одеському історико-краєзнавчому музеї до 9 лютого, а потім буде експонуватися в районах Одеської області. Наш обіс новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 23 січня в Одесі мінлива хмарність. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 2-3 тепла, в день 3-4 градусів тепла.